Юлії 30. Впродовж останніх 3 років біг для неї невід'ємна частина життя. Втім, раніше було інакше. Насправді, в школі крос для мене це було саме складне завдання, тому я ніколи не сподівалася, що так повернеться моя доля і я почну бігати. Дівчина розповідає, поштовхом бігати регулярно для неї став Лучицьк-півмарафон. Для мене натхненням, таким першим поштовхом, це був Лучицьк-півмарафон 2017 року, коли я просто прийшла на старт і побачила, скільки людей бігає, в якій вони прекрасній формі, який це позитивний заряд енергії. І відразу після того я собі подумала, треба побігати, треба попробувати, що це таке. І після того так з дня в день, часом через день, але бігаю до цих пір. А ось для Павла тренування – спосіб не лише підтримувати себе у гарній формі, а й берегти здоров'я, адже хлопець працює аналітиком у IT-сфері і зазвичай мало рухається. Більш сидячі, виходить, ці тренування допомагають розрухатись трохи і підняти настрій, загалом форму. До півмарафону готуються ще десятки лучан. Роман запевняє, хоч тренування і групові, кожному необхідний індивідуальний підхід, адже рівень підготовки у всіх різний, як і вік. І люди є старшого віку, є 60 років, за 60. Постійно наголошуємо, що ми приходимо здобувати здоров'я, а не віддавати його. Тобто, перш за все для нас, щоб були всі здорові. А ось Юрій 14. Хлопець запевняє, що біг – це здоров'я. Тренування відвідує регулярно, адже кожне – особливе. Вівторок – спецсправи. Ми біжимо розмінку, робимо спецсправи. І потім як де? Коли ми біжимо в парку, то підгорочки бігаємо, а коли на авангарді, то якісь прискорення. Хоч тренування і добровільні, але тренер ставиться до них серйозно. За запізнення – додаткове навантаження. Обов'язково вони звітуються, щоб пробігли, хто де. Дуже цікаво буває, бо хтось кидає, хто на Світязі, хто в Карпатах, хтось поїхав до батьків в селах. Тобто у нас вихідні дні такі, виходить, об'ємне тренування з різних куточків області, навіть України. Бігуни тренуються щотижня – у вівторок, четвер та неділю. Приєднатися до них може будь-хто безплатно, бо без підготовки, запевняє тренер, досягти результатів важко. Обов'язково потрібно готуватися, це запобігання травматизму. На тренуваннях ми підскажемо, яка екіпіровка має бути, що потрібно їсти, як потрібно тренуватися. Тобто тренування в нас проходять не тільки, що ми позаймалися. Тобто ми спілкуємося, розказуємо, як правильно бігати, що робити для покращення техніки. Часу, щоб підготуватися, залишилось обмаль, адже Лучицьк на півмарафон відбудеться вже 6 вересня.